Отже, ну що, готові? Зустрічаємо швейцарський гурт Kadebostany в торгово-розважальному комплексі Оушен Плази. Готуйте свої долоні, телефони. Зустрічайте зірок світової сцени. Ваші оплески! І ще, не зможемо, ще! Гурт Kadebostany в торгово-розважальному комплексі Оушен Плаза. Ну, по-перше, я привітаю хлопців. Hello, nice to meet you. Я прошу вас задавати питання нашим гостям. Це, я думаю, що запитуйте все, що вас цікавить. Я думаю, вони із задоволенням дадуть відповідь на запитання ваші. Ну, але, мабуть, з чогось розпочнуть. It's such a pleasure to be here, and actually it's a surprise to see all these beautiful faces in front of us. And we come from the Republic of Kadebostany, and we are very happy to be here in Kiev. Доброго дня. Ми дуже раді сьогодні бути тут з вами. Дуже приємно бачити такі красиві і приємні обличчя. Ми до вас приїхали з Республіки Kadebostany і дуже дякую, що ви сьогодні з нами. Ну що, якщо у вас вже созріли, як то кажуть, запитання, я йду в зал. О, вже є запитання. Я слухаю вас. Здравствуйте, очень рада вас видеть, но где же третья девушка? She said that she's very happy to see you, but where is the third girl in your band? Where is the third girl? She's not here, and we are here with Christina. She's a new one in the Republic of Kadebostany, and we just started a new tour this year with a brand new show, and it's very exciting. It's completely new. Да, як ви бачите, сьогодні наша третя дівчина не з нами, але сьогодні з нами Христина. Вона наш новий член Республіки Kadebostany. І ми дуже пишаємося те, що вона є членом нашої команди, і ми дуже пишаємося програмою, яку ми склали, і будемо дуже раді бачити вас на нашому шоу із Христиною. Так, ще запитання є? Є от запитання. Зараз, одну секундочку, можна я запитаю? У мене перше запитання, досить хочеться розібратися я чув треки, знаю музику, але цікаво, я так розумію, що, мабуть, Уільям пише музику, хто пише слова, взагалі, хто що в цьому гурті робить, хто за що відповідає? Okay, so the question is, so you write the music, but who writes the lyrics? Like, who does what in the band? It's a mix. The Republic of Kadebostany is made of a lot of different artists. For the last album, Pop Collection, the one I was taking care of the music. Amina, she was the writer of the lyrics. And for the upcoming album, it's gonna be different, and other people are gonna write the lyrics, and I still writing the music. Sometimes I write the lyrics, it's just a complex processes that involve a lot of different artists. У нашій республіці Kadebostany дуже багато інших учасників. Так, я пишу музику, Христина також писала лірику. Це такий складний процес, до якого ми залучаємо дуже багато різних людей, тому все залежить від пісні. Thanks. Hello. Would you like to visit Eurovision contest? Можете, будь ласка, повторити питання, вибачте? Yes, of course. Would you like to visit Eurovision contest? Would you like to visit the Eurovision contest? It's we have a lot of requests coming from the Eurovision contest. They ask for us to perform, and we haven't decided yet if we're gonna do it or not.
but you know, maybe we're gonna be there, maybe not. Let's see. Нам приходить дуже багато заявок, всі дуже хочуть нас бачити на Євробаченні, але ми ще не вирішили, можливо, колись. Добре, то ще запитання? О, бачу запитання. Так, слухайте. Доброго дня. А будете ви колись виступати в Києві чи там може? Найближчий виступ в Києві. От так задамо питання. She wants to know when you're going to be performing in Kiev. That's a good question. Last time we performed here, it was 1 year ago, and it was amazing. Don't remember the name of the place, but you know, we're looking forward to be back in Kiev, and we had the chance to play in Lviv, in Odessa, and Kiev, and of course we want to be back very soon in this beautiful country. Вони сподіваються, що найближчий час повернуться. Вони в найближчий час будуть лише грати на фестивалі Jazz Koktebel, але вони виступали у Києві рік тому, і вони ще виступали у Львові і в Одесі. Їм тут дуже подобається у нас, тому вони сподіваються, що вони скоро повернуться. Так, ще іду до вас. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, какую идею вы несете с музыкой своей и чем сейчас вдохновлены в данный момент? Okay, so the question is, what idea are you trying to put across with your music? Like, what are you trying to say with your music? What message? And what inspires you at the moment? You know, it's a good question. What inspires us is the life. You know, when you had the chance to meet a lot of different people and you're traveling around the world, then if you're creative people, you get a lot of creative ideas thanks to that. And what we want to say, I think it's not about a message, it's just about the wish to create something magical, you know, the thing that gives you, when you listen to a song and you have goosebumps, we are looking to create these magical moments. Отже, те, що нас надихає, це життя. Ми багато подорожуємо, багато спілкуємося з іншими креативними людьми, і, звісно, це найбільше натхнення для нас. А щодо, що ми хочемо сказати нашою музикою, яку ідею ми хочемо продати, це насамперед бажання зробити щось магічне, створити музику, від якої мурашки по тілу йдуть. Це найголовніше для нас. Ми сподіваємося, що ви також це будете відчувати. Я хотів би запитати, я зустрічав декілька разів не просто там гурт Kadebostany, часто звучали імперія, республіка, ви сьогодні ж казали. Поясніть, це що? Що мається на увазі? Okay, so explain, what is Kadebostany? It's an empire, it's a republic, like what is that? Kadebostany Republic is a dream, you know. When you are an artist, you just want to make something special that doesn't exist. That was my wish at the beginning. And you know, I've created this republic, this country, to get rid of all the problems that was in my life and to get a lot of freedom. And for example, when we arrive, we represent this country, and this country is my idealistic country, you know. And it gives us a lot of power, and as well as an artist, you know, when you put your uniform, you are a performer, and you can go crazy. When you leave your uniform and you just put your normal, you know, clothes, then you go back to normality, and it's all about the balance, going crazy, being exuberant, and going back to a normal life. Отже, Республіка Kadebostany – це місце, це мрія, це міфічне місце, про яке я мрію, яке я намагався створити. Це місце, де я можу бути вільним, де я можу... Це фактично країна, це республіка, де ми можемо усі зустрітись. І для мене Kadebostany, ось коли я виступаю, я вдягаю уніформу, я є артистом. І коли я їх вдягаю, я вільний, я енергійний, я
просто сходжу з розуму і видаю все, що я можу. А коли я її знімаю, все, я в своєму нормальному житті, я в своєму нормальному світі, але Kadebostany – це така місце та країна, яке ми постійно із собою ми беремо. Так, дякую. Хто ще? Запитання? Запитання. Піднімайте руки. Іду. Так, слухай. Добрый день, у меня к вам вопрос. Какая ваша любимая песня из тех, которые создала ваша группа? Оце цікаво. So what's your favorite song at the moment of yours? I'm very proud of our brand new songs called Frozen to Death. You can hear it in the background now. And there is a new video clip that we did in the desert of Kadebostany. So I'm very proud of this one. And we have a brand new song called Joy and Sorrow that is not released, but it will be released very soon. And I'm looking forward to listen to that in your country on the radio, so you get it. Ну, пісня, якою пишаюся найбільше зараз, це пісня Frozen. Якраз ви її можете чути на фоні наразі. Ми зняли кліп, він є у мережі. Ми його зняли у пісках, у пустелі Kadebostany. І ще я дуже пишаюся нашою новою останньою піснею. Вона ще не вийшла, але я дуже сподіваюся, що найближчий час ви її почуєте. Я її почую з вами в Україні на радіо. У мене запитання є, значить, завтра, я так розумію, виступають на джаз Koktebel Kadebostany. Що в програмі щось, ну, це ж все ж таки джаз-фестиваль, да? Може там, я знаю, якісь інтерпретації, можливо, щось не таке, як звучить, можливо, в альбомі чи на радіостанції. Що планується, який планується виступ, чи це більш-менш звичайний концерт? Okay, so you're playing at the Jazz Koktebel Festival tomorrow, and the question is, you know, it's a festival that has some jazz in it. So about your performance, do you have anything special planned? Like, will the music sound not like on the radio? Do you have anything coming up? You know, every performance we try to make it unique, and the music from Kadebostany is not one typical kind of things. It's not about electronic or about pop or about jazz. It's a mix of a lot of different influences. And we perform in jazz festival as well as electronic festival, pop festival, and I think that's what is very exciting about the Republic of Kadebostany, is that it's not one thing. It's a lot of different things. It represents a country, a world country. Для нас кожен виступ, він є унікальним. Ми завжди намагаємося зробити щось нове, щось цікаве з музикою. І ми виступаємо не лише на джазових виступах, не лише на джазових фестивалях, а також на поп, на електронних фестивалях. І, звісно, ми дуже раді бути в Україні на цьому. Тому так, чекайте щось особливе завтра. Так, заінтриговані, так що бігом за квитками на поїзд завтра до Чорноморська. Так, хто ще? Які запитання є? Не созріли ще запитання. Для мене, якщо я не помиляюся правильно, Kadebostany – це все ж таки електронна музика і там вже багато чого дійсно намішано. Сам Уільям чи був колись діджеєм, чи звідки взагалі в принципі з'явилася ця ідея робити саме ось такий саунд? Okay, so he sees Kadebostany as primarily electronics music with a lot of influence from other genres. So the question is, did you play electronic music by yourself at the beginning? Like, did you DJ or something like that? Did you make music separately by yourself before making the whole Kadebostany Republic project? Yeah, I was a solo artist. I was performing around the world. I had the chance to perform in a lot of different countries as a solo artist. It was kind of electronic, but not really electronic. It was a mix of electronic, acoustic music, and I like to see myself as something very, diverse, with a lot of very eclectic.
with a lot of variety, because you know, music is like food. You don't want to eat meat every day. You don't want to eat salad every day. You have to live with all this beautiful food. So the music is the same. If you have a look at my iPhone, then with this phone I listen to a lot of different music, and it can go from classical to jazz to electro to poppy music. You know, music is a beautiful thing, and you should not restrict yourself to one thing. Так, з самого початку я був сольним артистом, я подорожував по всьому світі, дуже часто виступав сам. А я не можу сказати, що це була лише електронна музика, це було також, ну, вона дуже еклектична. Навіть якщо подивитися там в мій плейліст, в моєму телефоні, ви побачите, що я слухаю усіляку різну музику, тому так, я був спочатку сольним артистом, але потім це розрослось. Так, добре, наступне запитання. Чути я найактивніший практично фанат. Так, слухаю вас. Здесь в концерте вы много путешествуете. И что самое трудное для вас в этих переездах? И успеваете ли вы посмотреть город, когда приезжаете с концертом туда? So you do travel a lot. And what is the most difficult thing about traveling so much? And do you ever have the time to see the places you're performing at? Well, I would say we are extremely lucky to be able to travel so much. And the difficult thing is just not to lose yourself in party, because it's so beautiful. You have people are very nice. You know, when you travel for music, you meet the people are so happy to see you, and then you want to enjoy the life with them. You want to party. But then the day after you have an airplane, or you have to go to the tour bus and do the next show. So this is quite difficult to say, okay, tonight no party, and I'm gonna rest a bit, and the day after it's gonna be a great show because I will be a bit relaxed. But yeah, again, we are extremely lucky to have this chance of traveling like that. Я відчуваю дуже велику вдячність за те, що в мене є можливість подорожувати, знайомитись з цими прекрасними людьми, бачити нові місця. Звісно, ну це буває дуже важко, коли ми готуємо, коли дуже мало часу, а ти приїжджаєш, ти бачиш, які класні люди, і тобі просто хочеться з ними також бути щасливим, проводити разом часу, ти бачиш, скільки в них емоцій від зустрічі з вами. І, мабуть, найважче це там собі казати, о ні, мені завтра треба їхати далі, я не можу йти на вечірку, хоча дуже сильно хочеться, мені треба трохи відпочити і далі подорожувати. Це важко, звісно, але я все одно дуже вдячний, що в мене є така можливість. В продовження цього запитання запитаю, який концерт, який виступ був, ну, декілька зразу запитань. Найбільша аудиторія, яка була, ну, цікаво, все ж таки, може десь стадіонний якийсь виступ був або фестиваль. Ще одне запитання, який виступ був той, який, ну, от він був якийсь такий трохи божевільний, можливо, який от зараз він запам'ятався найбільше. А тут не обов'язково говорити про Україну. Виступи, тому будь-який. І чим запам'ятався, якщо такий був? Чи, можливо, був виступ в якомусь цікавому місці, нестандартному? Не знаю, там гора, не знаю, там підвал, ну щось таке. So a couple of questions. What is the biggest audience that you played for? And what is one of the most memorable performances that you had? Maybe it was crazy, maybe it was in some kind of special location, like on a mountain, or like in a subway or something. Like, what is memorable and why? I think we performed in Moscow 1 month ago, maybe 80,000 people. It was enormous. And that was something, there is something strange about this amount of people, because I would say you can't until 5,000. Then when it's more, you don't see the difference, it's big. But yeah, there is something very special about that, and at the end we are very proud if
so many people enjoy our music. It's a fantastic feeling. About memorable show or performance, I don't know. There is so many. We're doing something like 120 shows a year. That's quite a lot, and every time it's very different. And I'm not somebody that like to remember the past, or I'm just looking at the future, looking forward to perform tomorrow at Koktebel Festival, and I think tomorrow it's gonna be memorable for sure. На перше запитання, якраз місяць тому ми грали у Москві, і там було 80 тисяч людей. Але є щось дуже дивно, ну ось коли ти граєш для такої великої публіки, ти бачиш там 5 тисяч людей, а все ще більше, ти просто втрачаєш, ти просто розумієш, що їх дуже багато. Ну в тому сенсі, це досить воно запам'ятовується. Я дуже пишаюся тим, що така велика кількість людей, вони отримали насолоду від нашого виступу. А щодо такого, яке запам'яталося, в іншому сенсі, ми зазвичай робимо десь 20 shows a year? 20? Ми зазвичай у рік граємо 120 концертів. І запам'ятати усе насправді досить важко. І я не така людина, яка дивляться у минуле. Я дуже люблю майбутнє. Я завжди дивлюсь, де наше наступне шоу. І я дуже чекаю нашому виступі на Джаз Коктебелі, тому дивимось вперед. Ну, сподіваюся, що запам'ятаю виступ на Джаз Коктебелі, і аудиторія подарує теж дуже багато емоцій. Так, ще запитання є до наших гостей. Що ви, не соромтесь, запитуйте, не знаю, якісь там улюблені фільми, кольори. От мені зовнішній вигляд, ось ці костюми, вони перекликаються наповну з новим кліпом. Пустеля, такі кольори. Це спеціально таке, такі прикиди. Чому саме такий кольор вибрано? Люблять наші гості пісочок, спеку. Чому саме такий прикид? Хто придумав взагалі? So about the outfits, the costumes, they're very reminiscent of the desert. They're kind of desert colors like sand and things. Like, where did that come from? Like, who thought of it? For the new tour, the new show, we thought maybe it could be interesting for the people to know that we have a desert in the Republic of Kadebostany. And it was the wish to change, to go from the black and dark atmosphere of the past, of our past, to the sun and something a bit more colorful. And yeah, maybe if you can translate. Отже, так, ви бачите, звісно, з цим є зв'язок, це є пустеля. Це була така ідея для нового шоу, для нового туру, прийти до трохи іншого вигляду від минулого, якби змінити трохи темний такий вигляд, який був тоді, із минулим шоу, і минулим альбомом, і прийти якось до світла, рухатись до сонця, рухатись дійсно до чогось більш кольорового. And as you know, in the Republic of Kadebostany, the people are doing a lot of different things. We have extremely talented people, and the person that is responsible for these outfits and the one you can see on the video clip is Christina, that she's here. She's a singer and she's a guitarist, and she is also a costume designer. Так, насправді ви бачите Христину, яка зараз з нами, вона насправді придумала цей образ, тобто вона не лише співає, вона не лише грає на гітарі, але вона також костюмер, і вона придумала для нас це все і зробила насправді. Привет всем! Мы занимаемся очень много разными вещами.
И между поездками и всякими разными концертами, которые мы делаем, я еще стараюсь как-то шить все собственными руками, потому что я очень люблю именно рукоделие. И именно вот это меня вдохновляет и позволяет каждый раз делать что-то новое. Тоже благодаря всем людям, которые мы встречаем, тоже хочется их как-то удивить и прийти в чем-то красивым. І це дуже класно. Так, дякуємо. І отже, ще запитання. Запитання у мене буде запитання. У мене завжди багато запитань. Вільям казав про те, що він не дивиться назад, дивиться вперед, в майбутнє. Що хочеться зробити, до чого ще поки не дійшли руки, ось в майбутньому, чи це матеріал записати, чи може десь виступити, чи з'їздити, і чи є бажання виступити з кимось із артистів, світових зірок, можливо, невідомих або мегавідомих? Okay, so what aspirations have you not reached yet? What dreams do you have that you want to do in the music sense? You know, maybe it's a new song, you want to record it, or it's a place where you want to do a concert, or maybe like do a song with another artist, something like that. It's hard to answer this kind of question, but you know, we are passionate people, and I think in life, once you find your own passion, you are saved. You know, that's the most important. You have to do what you want to do. Every day when I wake up, I'm so happy. I never go to work. This is not a work. Sometimes it's fun, it's hard, I'm tired, but I never work. I'm just doing my passion. And then once you are like that, then you're living a dream and you just want to pursue this dream and to stay true to yourself. And every day, you know, I just wake up and I'm thankful for the fact that I found my passion and I'm passionate, and it will never stop because I'm so passionate, you know. Дуже важко відповідати на таке питання, тому що ми дуже пристрасні люди. І насправді я вважаю, що найголовніше в житті – це знайти свою пристрасть, знайти те, що тобі дає такі емоції. І для мене, я ніколи не працюю, я вже живу цією мрією, вже це для мене є досягнутою мрією. І я ніколи не втомлений. Тобто я втомлююсь, звісно, але це не так, як завжди. Я приходжу це і роблю, тому я вже у цій мрії, і я просто цим займаюся і рухаємось далі. Так, ще є запитання? Що, я так думаю, що якщо запитань немає, я думаю, ще одне таке вже останнє запитання. У нас сьогодні свято в нашій країні, День Незалежності. Мабуть, нам всім хотілося б почути привітання з цим святом напередодні. І чи, реально, чи в курсі вони, що в нашій країні відбувається, чи їх не лякає те, що у нас нестабільна ситуація, назвемо це зараз так лояльно, я скажу це. Чи ніхто не казав, що та куди ви там поїхали, ту Україну, там вже страшна війна і так далі, тому подібне. Потім, мабуть, закінчити таким більш приємним просто поздоровленням з Днем Незалежності. Я так розумію, більше запитань поки що немає, ми перейдемо тоді до автограф-сесії. Okay, so it is Independence Day. So maybe you want to say a wish or, congratulate Ukraine on this. And the other question is, the situation here is not super stable, basically. And were you never afraid to come here? Or maybe some people would say, like, you shouldn't go there. But, what's your feeling, and maybe what do you want to wish for Ukraine on its anniversary of 25 years? Well, first, I'm never afraid to go anywhere. I'm not afraid. Sometimes we go in the country and some of our family, they say, you should take care of yourself and be aware that maybe it's dangerous. But every time when we go in the actual country, we are like, we're safe, no problem, Because it's all about we are musicians, we are artists, and we are against
any form of violence. So, you know, we're safe, it's easy, and a wish for Ukraine. I mean, it's, you know, I come from a very little country, the Republic of Kadebostany, and I think I just wish everybody that is here. Just first, I would like to say thank you for being here, and you know, when I see all these people looking at us with beautiful eyes, you know, I'm sure that this country is gonna grow and it's gonna be fantastic for you. По-перше, я нікуди не боюся подорожувати. Я багато де був, і дійсно бувають іноді якісь країни, коли там мої дні кажуть, вам треба бути обережними. Але я ніколи не боюся, завжди ми приїжджаємо і завжди всюди насправді дуже гарно і дуже приємно. І тут так само. А з приводу того, що вам побажати, як привітати країну, по-перше, мені хочеться подякувати те, що ви сюди прийшли до нас. І коли я бачу усі ваші красиві очі, я дійсно вірю в те, що Україна як країна, в неї все буде добре. Тому і зі святом вас. Ну, а думаю, поаплодувати треба. Ну що ж, я так розумію, більше питань до наших гостей немає, тому що переходимо до фото і автограф-сесії, так я розумію. Як то кажуть, попрошу в чергу не товпитися, не штовхатися. Дуже дякуємо гурту Kadebostany, що завітали. Я вам бажаю дуже класного завтра виступу. Зараз ще він хоче ще дещо сказати. So, ladies and gentlemen, before we all do a picture, separate individual picture, I would like to ask you a favor. It's only for our memories. It could be awesome if you all come with us on stage. We make a beautiful group picture, and then we do the individual picture. Is it okay for you? Ось він хоче попросити до того, як індивідуально з усіма сфотографуватися, їм дуже важливо для себе на пам'ять зробити фото разом з усіма. Він питає, чи можна, щоб усі зайшли на сцену, чи сцена не витримає зараз? Я думаю, сцена витримає. Якщо вона витримає енергетику гурту Kadebostany, я думаю, що це витримає. Є оплески собі, і тепер вже в чергу за автографами до зірок.